А вы знаете, что у вас есть квартира? Когда увидела этот потолок, ну это просто, это ужас. Это жесть. Открывая дверь, здесь мужик в трусах стоит. Таке житло тепер выделяет держава. Годів 10, як там ніхто не живе. Снова переживаєш всі ці моменти. Як відбувалася видача, хто оглядав? Я вважала, що Христині про це відомо. Ну чим вони думали? Ну, я просто в шокі. Наша з братом – розкішна квартира від держави. Оскільки ми з братом позбавлені батьківської опіки, нам мають надати квартиру. Як бачите, на знімку саме та квартира. Мені дуже шкода, що зараз дурять навіть сиріт. Цей пост Христини Єрніязової швидко розлетівся по соцмережах. Більше тисячі поширень, фотографії квартири. Таке житло видала їй та її брату держава. Уявіть, як дітям-сиротам. Зараз я зателефоную Христині, щоб дізнатися, чи правдиві ці фотографії. Доброго дня, Христина. Здравствуйте. Мене звати Ярослав Куц, ведучий програми «Контролер». Я побачив ваш пост і мене цікавить, чи дійсно це фотокартки вашої квартири? Да. Це моя квартира, якщо так можна назвати. Це якесь жахіття. А скажіть, будь ласка, чи могли б ви разом зі мною приїхати до тої квартири і все ж таки розібратися, що трапилося і що це за житло? Так, звісно, могла б. Звісно. Добре, тоді ми до вас виїжджаємо. Контролер перевірить заради правди. Понад 600 кілометрів у дорозі. І ось ми на Дніпропетровщині. Русакове. Колись це було багате село. Сьогодні чимало хат розвалені. Тут пройшло непросте дитинство Христини Єрніязової та її брата. Відтоді минуло багато часу, але дівчина добре пам'ятає дорогу до будинку, в якому народилася. От зараз наліво, кстати. От, собственно говоря, і є барак. Дівчині не просто бачити таким рідний дім. Це є наші вікна. Тут знаходилась кімната. А от тут знаходилась прихожая. В цій прихожей знаходився погреб, в якому мама хранила свої старі речі. І мама, і папа. Коли я була маленькая, там лежала краска мамина. Вона не докрашувала волосы, і я красила своїх кукол. Ми тут жили з рождения до 6 лет. І коли мені було 6 лет, а брату Ігорю 7, нас мама забрала від папи, і ми поїхали до бабушки. С бабушкой у нас отношения были не очень хорошими, и мы пытались как-то сбежать, у нас не получалось. Пытался нас папа забрать, тоже не получилось. Христина не хоче згадувати минуле. Більше того, намагається його забути. Просто если вспоминаешь все это, снова переживаешь все эти моменты. Тяжело вспоминать. Батьки Христини заглядали в пляшку. Часто горілка була важливішою за дітей. Тож дівчина визнає, те, що вони з братом опинилися в притулку, закономірно. Ну, я розуміла, що із-за того, що, в принципі, ми і в школу не ходили, і ніяких условий, в принципі, для нашого содержання. Ну, мама вела соціальний образ житті і, ну, забрали в приют. Приехали к нам в школу, забрали меня сначала, потом Игоря. И мы поехали на Днепропетровск. Когда мы уже приехали и начали разговаривать с начальницей приюта, тогда уже, в принципе, мы понимали с братом, что мы там останемся надолго. Христину с братом розлучили и відправили у різні сиротинці. Розійшлися і їхні життєві шляхи. Дівчина понад усе хотіла отримати професію, тож вступила до Київського вишу. А от Ігор потрапив у погану компанію та опинився за ґратами. Дівчина думає, як допомогти братові. Після звільнення податись йому буде нікуди.
Тому новина про квартиру стала справжнім подарунком долі. Мы приехали в социальную службу по своим делам, и у нас тогда уже спросили, а вы знаете, что ну, у вас есть квартира? Держава зобов'язується забезпечувати житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, якщо їхні мами і тата не можуть виконувати своїх обов'язків. Закон передбачає або збереження житла, яке дитині належить, або надання нового помешкання, якщо вона не має де жити. Ну, я вже обрадовалась, думаю, класно, у нас з братом є квартира. Приїхали сюди, посмотрели і улыбнулись. Ось вона, нова квартира Христини, яку їй із братом виділила місцева влада. Житло мало чим відрізняється від зруйнованого бараку, в якому народилася Христина. Я так розумію, це ваш будинок? Да, мой. Да. Ви рівно з такою самою посмішкою, як і я, да, на це все дивитесь? Ну, да, да. І от мега круті прозорі вікна зі скла. Це у вас так скло натерто, так? Да, да. Багато зелені і все автономне. Ось таке житло тепер виділяє держава. Уявляєте, все автономне. Тут колись була електрика. Колись була. А зараз нема нічого. Нічого немає. Так, а де ваша квартира? Неізвісно. Моя квартира шестая, і яка із них, я навіть не знаю. Може там, може там. Приміщення в коробці на пустирі виділив колишній сільський голова Анатолій Шаталов. Адже батьківське житло Христини з братом розвалилося. Але чому ж нове також виявилося руїною? Розшукуємо екс-чиновника, щоб запитати, як у нього піднялася рука поставити підпис у документах. Посадка буде, і після посадки другий дім, від посадки. Від посадки по лівій стороні? Так, да, так. Да. Поняв, спасибо. Контролер знайшов двір екс-голови. Живе пан Шаталов у цьому будиночку. Без зайвої розкоші, проте з комфортом. Порівняно з тим, що видав Христині та її брату. Хазяїва, є хто вдома? Удома знімальна група не застала нікого. Питаємо сусідів. Вот это его дом? Прямо вот это? Він на роботу ще їздить з утра, піромастером. А, он піромастер работает? Контролер зателефонував колишньому голові села. Як він пояснив свій вчинок? Я когда зашла, когда увидела этот потолок, ну это просто, это ужас. Як відбувалася видача, хто оглядав? Стенка вываленная, тут такі дыры. Отремонтировать, продать їм деньги, или як? Власти считают, что здесь есть жилые условия. Я думала, что мне этот дом вообще подарили, но оказывается, они дали просто в пользование. Діти, які виросли без батьків і підтримки, ще й мають виборювати те, що належить їм за законом. Ользі випало на долю таке ж дитинство, як і у Христини. Але її це не зламало, тож тепер Ольга, студентка коледжу і молода мама, вже двох синів. Житла, що передбачене законом, вона добивалася кілька років. Диво сталося позаторік. На День Святого Миколая жінці урочисто вручили ключ від будинку. Однак про його стан чиновники змовчали. Захожу, а тут вообще. Я когда зашла, когда увидела этот потолок, ну это просто, это ужас. Дім Ольги не зруйнований вщент, як у Христини. Але хіба в ньому можна жити? Усі стіни вкриті пліснявою, а на стелі величезні дірки, які треба затуляти подушками. Але жінці, що сама виховує дітей, більше йти було нікуди. Стінка вивалена, тут такі дири. Ну, а тут, якщо затронуть, бачите, воно все от сипеться, є сквозні дири, он там, де дує сильно, от щелі йде. Окна уже прогнили со старостью. Мы как посчитали, сколько тут надо вложить, чтобы его сделать, потому что ну, тут же нету ничего, просто пустые, вот, пустые стенки. Та найбільша біда – холоднеча. Газове опалення в будинку майже не гріє. Можна цілодобово палити газ. Тепла нуль, а в платіжках – плюс 200 гривень щодня. Аби родина могла зігрітися, сусіди змайстрували буржуйку зі старого газового балона.
Тепер діти граються біля пічки, бо тут єдине тепле місце в хаті. В даний момент у нас на градусники 12. Сина, пойдем печку будем подкидывать. Пошли. Пошли, то холодно, сейчас будем одеваться. Ты ж у меня умничка, ты будешь мне помогать? Да. Часто надо подкидывать, каждые 10 минут, ну а там по возможности сколько ты закинул и как оно прогорит. Вот молодец. Умничка. Молодец. Ти мій помічник, да? Але тепло швидко вивітрюється крізь напівзруйновані стіни та прогнилі двері. На ремонт і утеплення будинку потрібно чимало коштів, яких Ольга просто не має. Тим паче, виявилося, що місцева влада надала це житло тимчасово, ще й отримує за нього платню. Я думала, що мені цей дом взагалі подарили, але, оказується, вони дали просто в користування. Я за нього кожен місяць плачу определену суму за квадрати. И просто им пользуюсь. Ничего я тут не могу ни переделать, ни сделать нормально, так как он на балансе сільської ради. І як виправдовуються чиновники, котрі роздають такі руїни? І що приховували від Христини кілька років? Контролер допомагає дітям-безбаченкам відновити право на нормальне житло. Телефонуємо екс-голові села Русакове Анатолію Шаталову, який виділив для Христини квартиру «Фантом» на Пустирі. Доброго дня, Анатолій Миколайович. Здравствуйте. Чи могли б ми з вами поспілкуватися, бажано на місці, про видачу квартири дітям-сиротам, зокрема Христині? Да. Пам'ятаєте таку історію? Це на Русакову там. Так, на Русакову, так. Як відбувалася видача, хто оглядав ці квартири і хто рахував, були вони житлові, не були житлові? Та я навіть, чесно говоря, одразу рісу навіть не можу сказати. У вас так часто виділяються квартири комусь? Квартири? Да. Ну, взагалі не виділяю. Я той дом, він там кілька квартир були, ну, в придатному більш-менш стані. Продать надо було, отремонтировать, продать їм деньги, са, или як, що їм на, що неправильно. Виділили, це, да, ну, вже за 3 роки воно стало непридатне. Отже, голова сільради заявляє, що житло, яке він виділив Христині, було в нормальному стані. Та в односельців інша інформація. Та ні! Уже розбито було. Годів 10, як там ніхто не живе. Ото жив останній Серега, що він там і вмер. Його моментально зразу розбили, розтрощили все. Ось який насправді має вигляд будинок, у якому саме та квартира Христини і її брата. По документам я повинна тут жити. Я вважала, що Христині про це відомо. Електроенергія, вода, каналізація. На даний час це житло непригодне для життя. Ну, чим вони думали? Ну, я просто в шокі. От зараз якраз покажу вам бумажку, яку мені видали в службі по ділам несовершеннолітніх. Вулиця Радянська, дом 31, квартира 6. По документам я должна здесь жить. Власти считают, что здесь есть жилые условия. Ну, да. Немножко подъезд грязненький. Двери, наверное, отсюда убрали для проветривания. Не пойму. Дівчина не добере слів і може коментувати побачене у квартирі хіба що з іронією. Это для того, чтобы, наверное, ну, как-то разнообразнее было. Шмаття шпалер, вивалені пройми вікон та дверей. Люди уехали отсюда, как раз наши соседи, лет 10 назад. Ну, чем они думали? Ну, я просто в шоке. Тож мав подбати про стан житла. Перша у переліку відповідальних – служба у справах дітей Першотравенського району. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що Христина замість житла, в якому не можна проживати, отримала аналогічне житло, в якому знову ж таки не можна проживати? Нам у жовтні місяці вже надали рішення, де надається житло Христині і її брату. Тобто одним рішенням
Тобто із жовтня 2015 року вам відомо про це? Так. А як так сталося, Христина, ти коли дізналась про те, що є нібито житло? В этом году, в апреле, я узнала об этом. В 2018-му? Да, да. Ось так от. Тобто за сплином 3 років. Ну, Уявіть лише. Дівчина дізналася про житло та, відповідно, нове місце реєстрації навесні 2018 року. А рішення сільради було ухвалено восени 2015-го. Тобто 3 роки соціальна служба забувала повідомити про це? Щодо цього питання, як взагалі в службі, я не так давно працюю і з Христиною більше спілкувався спеціаліст, і тому якби безпосередньо я вважала, що Христині про це відомо. По суті своїй, 3 роки Христина живе, думає про те, що вона знаходиться на квартирному обліку, що вона зареєстрована за своїм старим місцем проживання. І вона має і плекає надію на те, що вона отримає якісне житло. А за сплином 3 років стає відомо, що квартирного обліку немає, якісного житла немає. Існує якесь житло, яке за нею зареєстровано. І виходить так, що от із-за того, що співробітник, спеціаліст соціальної служби, який з нею спілкувався, який її вів, не повідомив, і від цього є наслідки. Ні, я не можу з певністю сказати, коли безпосередньо було. Ну, взагалі, з жовтня місяця було надано рішення сільської ради, де вказано, там, я ж говорю, по брату питання було вирішено і по Христині. Якщо їй видавалося житло нове, яке нібито придатне до проживання, чи зобов'язані все ж таки органи соціальної опіки, піклування пересвідчитися, що ці помешкання дійсно придатні до проживання? Житло обстежувалося і, як нам повідомляли, що воно потребує капітального ремонту. Так. Тобто... В цій ситуації, коли вам стало відомо, що житло потребує капітального ремонту, яке було реагування вашого саме підрозділу? Піднімалося там питання в сільській раді щодо виділення коштів на ремонт житла. Ну, як ми побачили на сьогоднішній день, так нічого не зроблено. Потрібно звертатися до міської влади, де була надана квартира, щоб вони вирішили питання, щоб це житло було упорядковано або щоб було надане інше, яке буде належним чином. Випадки, коли дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, дають житло для галочки, не поодинокі. Студент Станіслав Бугайчук із Дніпра отримав від держави сирітську кімнату із сюрпризом. В итоге в этом домі мені дали кімнату. Я на радостях взагалі був щаслив, і емоції перешкалювали мене. Но то, що твориться всередині, пошліть ми подивимося, тому що це жесть. Открывает дверь, здесь мужик в трусах стоит. А я говорю, ты кто? А он говорит, а я кто? А я говорю, мне горсовет дал комнату, а здесь я живу. Короче, я его выгнал отсюда, но здесь невозможно было жить из-за того, что здесь было все в плесени до единого. Свет вот вообще жесть. Ну, дверь, конечно, я поменял, потому что было все трухлое и все ломалось. Проводка отстойная. Плинтус пол уже отваливается. Я не знаю, как можно здесь жить, как этот мужик жил. Ну, не знаю. Хлопець почав боротися за краще житло і звернувся до юристів і журналістів. Він оскаржив у суді дії міськради. Суд визнав її протиправну бездіяльність. Тепер Станіслав домагається компенсації за час, коли був позбавлений оселі, і чекає таки свою квартиру. У черзі на соціальне житло він перший. Держава вже 2 роки виділяє гроші спеціально на житло сиротам. І сотні дітей таки його отримують. Але прикрі історії все ж трапляються, визнає уповноважений президента з прав дитини. Утім, Микола Кулеба пообіцяв, Христину в біді не залишить. Центр безоплатної правової допомоги при Міністерстві юстиції допоможе Христині подати правильно позов. Можливо, через суд можна буде притягнути також винних осіб до відповідальності. Молодь, яка залишила притулок, часто опиняється на вулиці. Без фаху, житла та елементарних навичок. Такі дівчата і хлопці безпорадні поза стінами інтернатів.
Я буквально нещодавно зустрічався з дівчинкою, випускницею інтернатного закладу, яка мені розповідала, що в 19 років вона не могла собі приготувати їжу, вона не могла перейти навіть дорогу, тому що цьому не вчили в інтернатному закладі. Підтримати підлітків і сиротинців може кожен. І для цього не обов'язково всиновлювати дитину чи брати над нею опіку. Можна стати наставником і другом. Ти як? Що, потихоньку? Де шапка? Шапка в сумці. Ну дивись мені, що йде? Йдемо в кафе? Йдемо. Уперше Тамара побачила Сашу в інтернаті. Серце жінки стиснулося. Нехай я буду там така якась недосконала, але або я прийду до цієї дитинки, або до неї, ну, можливо, хтось більш ніхто не прийде. Тамара щодня навідувала Сашу. Разом ходили у кіно, театри, гуляли в парках. Дівчинка росла і знала, що має до кого звернутися за порадою та підтримкою. Їхня дружба триває вже 8 років. Якщо б не було б такого чоловіка, то я б в житті не стала на ноги. Да, там самостоятельна, це в першу чергу. Тому що самостоятельність – це дуже важливо для чоловіка. Ну, я б не стала, я б не працювала, я б не завела сім'ю. Наставник потрібен для того, щоб чоловік почував, що він не один, не одинок, що в нього вірять, що в цього маленького чоловічка вірять. Тамара стала наставницею для Олександри за волонтерським проєктом. Але вже 2 роки, як ця програма державна. Щоб стати наставником, зверніться до Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Такий є в кожному місті та райцентрі. Напишіть заяву про свої наміри, пройдіть медогляд, надайте необхідні документи. Після перевірки для вас проведуть спеціальні тренінги і почнуть підбирати дитину, яка хоче мати наставника. Якщо вона погодиться, тоді ви підпишете договір з Центром соціальних служб та керівником закладу, де перебуває дитина. Ольга та Христина з братом наставників не мали, тож чекати підтримки було нізвідки. Але в ситуації, що їх спіткала, контролер таки допоміг. Про це за мить. Анатолій Шаталов надав Христині Єрніязовій та її брату непридатну для проживання квартиру в 2015 році. Наталія Каніболоцька не знає, чому Христину повідомили про видачу житла лише за 3 роки. Визнала, що служба мала інформацію про стан житла, зверталася до місцевої влади, але ситуації не контролювала. Микола Кулеба зобов'язався взяти під контроль ситуацію з квартирою Єрніязових. Ініціював юридичну підтримку Центром безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування. Голова сільської ради пообіцяв Ользі Гривцовій відремонтувати її будинок коштом бюджету. Вона до нас звертається. Те, що ми по мірі можливості, ми будемо вкладати в цей будинок і його підтримувати в належному стані. І обов'язково його обкладемо цеглою, поставимо там паркан, ну і все необхідне, що треба. А що ж буде з квартирою Христини? Ситуація дуже складна з цією квартирою практично на даний час зробити неможливо нічого. А світло, не знаю. Ні, нема. Електроенергія, нема. Вода, каналізація. На даний час це житло непригодне для життя. Як ви бачите, розвиток цієї ситуації? Я бачу, оскільки її права на даний час порушені, ми вирішили питання надати їй змогу придбати житло більш достойне, тобто там, де вони можуть проживати. Так. Ми плануємо в бюджеті сільської ради заложити кошти. На 2019 рік? Так, формується бюджет. Ми плануємо закласти кошти, купити квартиру з опаленням, з освітленням. Таким чином, щоб вона не була в правах неущерблива. За виконанням обіцянки стежитиме дитячий омбудсмен Микола Кулеба. Вже є у нас обіцянка від місцевого органу, належне житло, що її поставлять на чергу. Буквально сьогодні прийшов лист, що кошти передбачені на 2019 рік на придбання нового впорядкованого житла для Христини. Сподіваюсь, для її брата також.